Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Ваше святе, Ваше високе преосвященство, і чисті отці, улюблені браті і сестри. Сповнився день, коли ми маємо можливість і радіємо цій можливості, що Патріарх сьогодні серед нас, вершивши божественну літургію, закликає Боже благословення і дари Святого Духа на всю Волинську землю. Ваше святість, ми дякуємо, що ви сьогодні з нами, підбадьорюєте нас, молитесь за нас, наставляєте нас. Сама сьогодні погода говорить тому ми по священному писанні, як прийде Бог. Шумі, громі. Сьогодні божественна благодать прийшла в тиші. Саме небо окропило нас святою водою за молитвами нашого святішого і всіх, хто зібрався в цьому храмі. І сумніву не може бути, що благодать Святого Духа сьогодні спочила на кожному із нас, хто є в цьому святому храмі. А якщо з нами Бог, то хто проти нас? Ваша святість, громада сьогодні радіє, що ви тут. Бажаю вам кріпкого здоров'я, довгих років життя. Чекає на кожен вас сюди з великою радістю, тому що бачити патріарха, бачити пересвятителя серед віруючого народу, це натхнення до доброї праці, до молитви, впевненість у завтрашньому дні. Благословіть і сьогодні ще раз той боголюбивий нарід, який зібрався подивитися на свого патріарха, помолитися з патріархом, помолитися за патріарха. Хай Боже благословення спочине на всіх нас, в нашій Україні, щасливе майбутнє, хай нас очікує, Бог, щоб благословляв. Прийміть ці квіти в знак нашої шави, поваги і любові. Слава і дітей. Слава Ісусу Христу! Князя Володимира,
князя Ярослава Мудрого була наймогутнішою державою Європи. Тому, коли зараз йде мова підтримують Україну Європу, європейські країни, чи не приймуть, не треба нас приймати чи не приймати. Ми більше тисячі років знаходимось в Європі. І за часів Ярослава Мудрого, і не тільки Ярослава Мудрого, а й Володимира, Русь об'єднила із Візантією, із Європою, Францією, Німеччиною, Польщею, Угорщиною, Норвегією, Швецією. Вони хотіли бути нашими родичами. Тому що Київська Русь була великою державою. Великою державою. Тому і ми сьогодні не є такою маленькою державою. Це ж не велика держава. Але для того, щоб бути дійсно великою державою, треба мати на собі благословення Боже. Коли є благословення Боже, то благословення в чому виявляється? Виявляється в успіху, в усьому. І в сімейному житті, і в громадському, і в державному. Якщо є благословення Боже. А якщо благословення Божого нема, то тоді все рветься. Це погано. Для того, щоб було благословення Боже, треба жити по-християнськи, виконувати заповіді Божі. Тоді Бог буде з нами. Тому я бажаю у цей день Шестя Святого Духа, Господь благословив наш народ, нашу державу, нашу землю. І привів нас, православних, до єдиної, доїсної православної церкви. Богу нашому слава!